Вибачте, це газета фінансується чи товариство фінансується? Газета. Товариство з вкладками. В рамках відповідальності. Там написано, власне, Кабуковський, так. Тепер це... Вони подають проєкт? Ні, вони починають з того, що вони демократія. Вони подають проєкт у співпраці з нами, а міністерство виділяє гроші на такі. А що до того, що подається? Я секундочку, можна я почну з називається забудови. Дивіться, між Польщею і Україною є умова про можливість інформативного забезпечення своїх національних меншин. Українці фінансують, але ж кожна країна має забезпечити свою нацменшину. Поляки, українці в Польщі фінансуються з МСВУ, тобто Міністерства справ внутрішніх і закордонних теж. Якусь частину дає їм діаспора. Нам би мусила давати так само структура МСВО або СБУ, я не знаю, хто надавати, плюс ще, звичайно, українська сторона, я не знаю, яка. Але ні разу ми на газету нічого не ставали. Автоматично Польща розуміє про те, що є певна диспропорція, що Януковичу треба більше грошей було нагадати, які всі попередні. І вони на нас, вибачаюся, мали десь. І тому ми фінансуємося, але діло є така ситуація, коли ти когось фінансуєш, а особливо, коли це має характер міжнародних впливів, то треба це оголошувати. Це те, що цікаве всю Україну. Якщо ми йдемо в Європу, ми не можемо нічого мутити. Там все дуже явне. Бо зараз до нас приколупуються, чому поляки каски на кордоні хальтують. Ми, хлопці гинуть, а каски польська митниця і суд забирають. Знаєте, так про цю історію? Знаємо. Да, але розумієте, ну знову ж таки, не треба робити провокацію. Бо якщо є міжнародне право, що товар подвійного призначення може бути означений як вплив, скажімо, мілітарний на ситуацію, автоматично вони це забороняють ввозити. Або на великі концесії, що Україна не має можливість зробити. Тоді ж, що хлопці не гинули, то наші ці митні мурав'ї, вони переходять через кордон, беруть каски. Звичайно, каса державна, тут та нема. Таким чином відбувається. І тому це наш напис цей, так? Ось він відкритий повністю. Ми дуже були перелякані, що недавно, як ще перед революцією, перед Майданом, нас могли зробити цими розвідчиками або так званими агентами із нововпливу. Це трошки було екстрімно навіть. Я навіть був у Варшаві на такій зустрічі, я казав про те, що я не хочу сидіти в тюрмі, ну, тому що це безсенс. Але, слава Богу, Майдан відбувся. І ми всі йому тоді помогли, правда, тому Майдану на місці. От. І зараз ми маємо те, що ми маємо, звичайно. Ви маєте без домів'я, але ви знаєте, шановні, мене таке враження, що може ми якось перебудуємося. Тому що нам всім треба повністю робити перезагрузку себе, оточення, світу, до якого ми маємо певне відношення, і відношення до цього світу, якщо вони перебудуються. Все, я кінчу, пішли говорити, бо я дуже довго, гарно. Знаєш, номер один, розумне, аж страшно. Якісь питання було? Товариство, як? А, ще одне, ми є товариство, так, бачите. Оце, власне, людина, яка робить газету. Товариство існує 22 роки. В 91-му році, як вибухла незалежність, ми сказали, що 22 роки, так? Вірю говорив ще. Саме цікаве, що я той час був в Штатах, у своєї родини польської, в Детройті. І мене дядько Будить, Полак, теж не скриваю, досить сильно потерпіли від Венедівщини, від тої розгула. Але там були дивні речі. Там виріжали і російські партизани, ну, радянські партизани, і УПА. Все було разом. Ми мусили віддавати. Як поляки. І це дуже боліло, розумієте? Повірте, в мене в родині дуже часто є така неприємна традиція говорити про те, що ми мали той конфлікт і що ми мусили теж бити українців. Ну, тут, знаєте, але ще раз кажу, ми з цим розберемося без іноземного впливу. Нам до цього росіяни чи комуністи не потрібні. Ми от з бандерівцями кровавими можемо самі поговорити. Я ж повірте, вони нормальні люди, якщо так на то пішло. А проба нашої газети. І товариство. Товариство, воно не може мати свою газету. І тому товариство було зареєстровано на фізичну особу, тобто на мене. Я являюся її засновником. Але я не своєї копійки не трачу. Дістаємо за це дуже смішні винагородження. Якщо когось цікавить, можу сказати, головний редактор дістає 1500 гривень місячно. Все. Це вже потолок, який ми можемо видати. Тому що ми розділили такі гроші ритмічно. Нам не дуже пасує давати реклами. Ми не маємо політичне замовлення, ми не маємо права навіть дати політичне замовлення, тому що це є та просто не цікаво, повірте мені, і рідко. І дякуючи цьому, ми будуємо свою незалежність. Тобто ми, як незалежні медіа, можемо в якійсь мірі існувати. Хоча, чесно кажучи,
бути жнебик і незалежні медіа, якась більше всього як аналітика, як публіцистика, як mm-hmm. таким чином. Маємо багато дописувачів до газети. Ви це врахували десь більше там 150 чи скільки. Yes. Це поляки, це поляки дописують? Ні, всі, у вас тема така, дивіться. Ось і українка, правда? Ось Наталя українка, так? Мар'яна українка, я поляк, там ще у нас є один поляк. І все, оце, ось там ще, у нас нема такого, у нас немає саме питання, ми не ділимося з цим. Нам це цікаво, ми не бавимося. Єдина проблема, якщо хтось питає, чи ми є агентами іноземного впливу, я скажу, так, ми є. Ми хочемо сюди Україну європейську. От і все, ми впливаємо на неї, що вона стала європейською. А польські матеріали на Волині? Дуже слабенька, бо після Волинської трагедії її практично немає. Сюди вертаються. Сюди тяжко сказати. Ні, ну десь можливо біля 5000 поселується. Бо в нашому самому товаристві зареєстрованих десь біля 1000 з чимось є. Бо ми маємо підвідділи по всьому. Є ще такі кілька товариств. Але розумієте, саме цікаві, що у нас немає якогось такого. От скажіть, ви зі сходу, так? У вас є якесь таке ділення на росіян, українців? Так, такого теж немає, особливо ті харківського, там Донецького, Луганського там. Райони. Такого у нас немає, розумієте? У нас, повірте, для кровавих бандерівців нема поняття націоналізму. Для них є одне, чи ти за Україною, незалежною, чи ти державою, суверенною, чи ти проти неї. Так само і ми. Ми прийняли правила гри. А ось наша пані Світлана Сухарєва, вона же Пиза. Так, це наше теж активне тіло редакційне. Чиста правда. Так, ось. Так само у нас немає проблем з віросповіданням. Нас не цікавить це питання, хоча не скриваю, що я маю претензію трошечки до українських православників, так як, ну вибачте, ну треба ж мати свою одну єдину місцеву церкву. Правда? Це була тоді сила, згуртованість. Угу. Оце наші площини, які нас єднають, а все інше. Але пан Володин поєднав до газети, у нас є в газеті католики, римокатолики, православні, греко-католики і протестанти. Алло? А тема основна мова польська чи українська? А хто польські матеріали пише? У вас саме є польські? Залежить. Наприклад, я володію рівно українською польською. Якщо я йду на події там поляки, то пишу польською. Якщо сьогодні пишу українською, то просто тоді перекладаю. У нас воно рівно. Якщо написаний текст польською, то він перекладається на українську. Якщо він написаний українською, то він перекладається на польську. Дуже зручно, можете собі сидіти і вчити польську мову. А я хочу, щоб був проти того, тому що я вважав, що ну як же ж так, це ж просто якась мандра вже виходить. Польську і українську, сам текст. Ну, тяжко зрозуміти, що в газеті має бути два тексти. А консул генеральний колишній, він був істориком, його вже немає зараз. Він сказав дві гарні речі, він каже. Ти дуже якийсь такий законсервований у самому польському середовищі. Каже, скільки вас полюбляти? Власне, ваше питання, це продовження. Я кажу, ну да, так не дуже густо. Він каже, уявляєш собі, каже, тоді було 3000 наклад. 3000 для кого? Каже, і що, люди потім українці будуть відкривати і розуміти, про що нам ходиться? А в нас є пані питання. І ми зробили двомовність, ідеально. Слухаю вас, Кривчевич. Макіївка, Вадим Алтухов, я би хотів узнати, у нас багато говорили про волинські події, волинська різня. От я хотів би почути для себе, як правильно розуміти це, чому так сталося, що змушувало людей так жорстко ставитися один до одного. Скажіть, будь ласка. Ну, я якщо ви дозволите, от дивіться, тут зараз, якщо йти по громадянській, бачите, Лесі Українки, так? Колись вона була Гілонська, потім була Сталіна, потім Лесі Українки. А по Австрії вона була Гауптштрасе, ця вулиця. Про що ходить? Отам в кінці у галереї є виставка «20 років чудо над Віслою». Що таке Варшавської битви? Це тоді, коли Польща своїми тілами закрила пролом, через який большевики мусили проламатися. В той момент українці в Варшавській битві вже не були так густо представлені. Натомість вони всі тримали найважливіший пункт – замость. Оце була наша польсько-українська співпраця, яку ми зрозуміли, що ми можемо проти большевиків стояти в один фронт. Коли ж завдяки тому, що українці не змогли втриматися при європейській думці і почали масово дезертирувати в сторону Росії, ну, большевики ж робили. Моя родина з Винниччини. Ми втікали в 20-му році разом цілою родиною до на Волинь, тому що різали большевики. Просто нормально поляків, католиків. Перепрошую. Пані консул, генеральна брата вжився. Пані консул, запрошаємо, може ту. О, так місце є. А, ні, о, тут, може. Ні. Так? Бояна.
Шановні Państwo, враховуючи те, що у нас дуже мало часу, і пані Косова, так? Так. То я пропоную всю увагу зарядити питання до пані Косова. Пані Косова розуміє по-українськи, по-російськи відповідає і по-українськи теж. Думаю, що я буду перекладачом, якби разі чого. Так. Пані Косова, а то жінка каже, значить, пані Ольга Борзову, аніматор такого спотканя. Так, прошу дуже. Я до пані Косова п'ю. Так, і ви що може представити свої місця? Да, у нас вже третій раз за рік приїхали журналісти зі Сходу та Півдня України. Квітні були минулого місяця, і зараз більшість з них не живе в себе вдома на Донеччині та Луганщині, але є Харків, Херсон, Дніпропетровськ, там, де немає війни, слава Богу. І ось такий ознайомчий візит на три дні. Вчора, сьогодні і ще завтра будуть. Ходимо по редакції. Ага. А ви почали цей візит з цього року чи раніше також? З цього року. Це організація київська, Інтерньюз, ага. Обмін схід їде на захід, захід на схід. Ми знаємо, що зараз цей внутрішній туризм дуже потрібен для України. І, власне, через те, що його не було, і можливо, і відбуваються такі події, як зараз. Може, нам теж буде цікаво, чи вас в Польщі так люди як їздять одне до одного. Теж цікаво, чи їздять. А то я не знаю. Тут є журналіст. А ви розкажіть, скільки вже ви часу в Луцьку, генеральний консул? Я то пам'ятаю, як було в театрі, по-моєму, рік. Більше трошки? Ні, більше. Більше трошки. Я тут приїхала в зразу жовтні. Почали говорити українською через місяць. Ні, так, хочу навчити, але це тільки початок. Я тут приїхала тільки з російською мовою, а потім треба було навчити українською. І це було, я скажу так, спочатку це було дуже складно перейти з російської на українську. І тепер, ну не завжди мене так добре складається, що я так можу вільно розмовляти українською, але ну стараюсь. Але і, пані Косов, що раз до краще і краще, ну я тут приїхала в жовтні 2012 році і спочатку працювала в візовому відділі нашого консульства, а потім з травня минулого року я почала працювати як генеральний консул. Ну і що можу сказати? Ну, Україна, раніше я працювала в Південній Африці, і це ну, зовсім інша країна, інші консульські наші там справи і проблеми, які там є. А тут Україна, це ну, для нас наше консульство займається візами. І це головне наше завдання. В цьому році, я не знаю, чи це винікає з цього, що тут в Україні є така ситуація, але кількість людей, які хочуть отримати візи, ну, збільшилася набагато більше, як ми раніше могли подумати. Також наш консульський округ, який спочатку він в його склад входило дві області, Рівненська і Волинська. Тепер він тепер також обіймує. Входить також Тернопільська область. А там багато людей, які завжди їздили в Польщу, які там завжди працювали. І, ну і це велика проблема. Треба чекати на те, щоб здати візові анкети в консульстві. Але як ми отримали інформацію також від наших колег з інших наших польських консульських установ. І це є проблема не тільки у нас, але також у Львові, у Вінниці, в Києві. Не знаю, як є на сході України, бо наше консульство в Донецьку, воно було відкрито, а потім наш консул, мій колега, пан Якуб Вонсівич, він тепер в Польщі. Але він постійно надсилає нам інформації кожного дня, декілька разів в день, яка там є ситуація на Донеччині. Тільки працює консульство ще в Одесі і в Харкові. А скільки бажаючих, пані консул, сьогодні отримати візу по цих трьох областях, якщо ви опікуєтеся? Кожного дня ми приймаємо більше тисячі людей.
тисячі людей, бажаючих отримати візи. Це усього чи у кожній? Ні. У всіх візових пунктах і також, а разом з консульством, бо також ми приймаємо безпосередньо в консульстві майже 200 людей в день. Ну, загалом це 1200 осіб на візи, а також майже 100 на картки малого прикордонного руху, який також наше консульство. Скажіть, будь ласка, чи багато біженців українських сьогодні в Польщі? Чи надаються їм візи? Такої достовірної інформації, скільки людей тепер в Польщі, я не маю на тепер, зараз. Але, ну, як на мою думку, це невелика кількість людей. Багато людей, багато, це може бути 50. Уїхало в Польщу на початку цього року, а потім, я думаю, що всі біженці зі Сходу і з Криму, вони проживають тут, в Україні, в різних областях. Там також в Польщі, як ви, я думаю, знаєте, є цілий процес, який треба пройти, щоб отримати такий дозвіл на проживання біженці. І це, ну, така складна процедура, вона також вимагає часу, на кілька місяців. Тобто, віддільно ви не виділяєте біженців? Ні. То есть вы визы даете на общих основаниях и все? То есть нет... Мы спочатку выдавали такие гуманитарные визы для тех, которые хотят ехать в Польшу как беженцы. Але також вам потрібно знати те, що людина, у якій немає також візи, як вона приїде на кордон з Польщею, вона може заявити польському прикордоннику, що вона хоче стати біженцем в Польщі. І вони там оформляють документи і кажуть, щоб вона переїхала в такий осередок для біженців, і там починається вся процедура. Що можна їхати в Польщу без візи, як особа бажає стати біженцем. А ви знаєте, таких людей багато є вже? Примери є такі, хоча б за все? Які без віз, так? Да, от іменно так. Так, біженця де з Криму, Польщі. Але вони їхали через Львовське прийшли. А це конкретне питання взагалі до польської держави? Ну, так, до польської, звісно. Хто хоче стати біженцем у Польщі, з України, громадян України? Скільки українців хочуть стати біженцем? Генерально так виймуємося. Нема такого. То я мушу запитати в Польщі, бо я не знаю, скільки є заяв на... Ну, а через ваше консульство взагалі не проходив ніхто, не було. А скажіть, будь ласка, пані консуль. Чи є багато людей, які хочуть отримати громадянство польське, і які можуть звернутися до вас, чи це через консульство, чи треба звертатися якимось іншим чином? Ні, це можна зробити безпосередньо через наше консульство. Що до цього треба, які умови для того, щоб стати... І чи є такі саме звернення? Були такі звернення, вони переходили не через наше консульство, а через консульство у Львові. Відносно людей, які проживають в Тернопільській області. Потім, коли Тернопільська область війшла в наш консульський округ, ми отримали з Польщі від канцелярії президента інформацію, що декілька людей отримало громадянство Польщі. А на яких підставах? Що було підставою для того, що... У них були... польські корні, і декілька з цих людей проживає в Польщі. Вони там навчаються, працюють, а інших випадків не бачили. А з юридичної точки зору, скажімо, я можу якимось чином, враховуючи ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день в Україні, скажімо, що це загрожує моєму житті або життю моєму родини, я можу звернутися до консульства і просити стати громадянином Польщі? Так, звичайно, ви можете, але я не можу сказати, чи це є достатня підстава для того, щоб наш президент признав громадянство для вас. Бо
Ці процедури є також можливі, але там треба чекати майже 2 роки і треба сказати, які у вас є зв'язки з Польщею. Якщо в мене будь-яких зв'язків з Польщею немає. Немає, то я думаю, що буде складно. Буде складно. Я ще хочу сказати, що в нас в Луцьку є теж багато переселенців зі східних областей. Я знаю, що наші волонтери допомагали зробити цим переселенцям візи, і багато людей поїхали на роботу навіть в Польщу зараз зі сходу. І вже, можливо, вертаються. Ну, бо людям важко, вони ж тут немає ні роботи. Що легше буде поїхати в Польщу, працювати там або жити там, і потім через 3 роки скласти таку заяву про громадянство. А що стосується отримання робочої польської візи, наскільки це можливо українцям взагалі, чи є якісь плюси у тих, хто, скажімо, сьогодні з гарячих точок, ну, умовно, зі Сходу або з Криму, тобто отримати робочу візу в Польщі взагалі? Звичайно, так, візу можна отримати, це не є така, ну, дуже складна процедура. Потрібне для цього таке, скажімо, запрошення від польського працедавця, роботодавця, який напише, що він хоче приймати людину на працевлаштування в Польщі. І можна отримати візу, на підставі цього документу можна отримати візу, яка буде дійсна 1 рік, і вона дозволяє працювати в Польщі не більше ніж 180 днів. І це є така, ну, дуже проста процедура. Багато людей на такій же підставі їздять в Польщу і там працюють. Але є також інша можливість, складніша, як можна отримати також дозвіл від воєводи, це є відповідник голови адміністрації, який дозволяє на працевлаштування на підставі того, що немає в Польщі людей, які хочуть працювати в цій галузі. А багато звертаються до вашого консульського відділу людей за робочою візою? Це 40%. Так, що багато польських громадян їдуть працювати в Україні через ваше консульство? Ну, я знаю небагато таких людей. Яких я знаю, так. Це є люди, які працюють тут в іноземних представництвах, так, і вони тут є менеджерами. А можна я додам? Так. Сьогодні газета «Жечпосполіта» подала інформацію про те, що в Польщі працевлаштовано на сьогоднішній день 181 чи то 183 тисячі українців. Это за какое время? Сэр, я взгляну перевірю. Это официально, да? Официально трудоустроено. Всего 190 с лишним иноземцев, 190 тысяч лишних иноземцев, а 180 лишних. Але, шановні панство, тут ще цікава є історія. Поляки закохані в Україну залишаються. Ми мали недавно, пані Косова приїжджала з таким інспектованим візитом до одного біженця. З Донецька, з-під Донецька, Красно. Біля 7 кілометрів біля Донецька. Красно. Польсько-українська сім'я. Хірка. Красногоровка. Так, власне. І вони, розумієте, як католики, їм загрожувала небезпека. Ну, там трошки були фобії, дитині впльовували весь час плечі, коли на школу ходила, бо вона була Моніка, називається. І ось вони нарешті, коли їм була пряма угроза, що вас зарежуть, вони сюди втекли. Взяли 2 дітей, 1,5-річку і 13 років, 2 песиків таких маленьких і все. І сіли, і їдуть в нікуди. От вони, власне, були, селилися в селі Поліському Боровичі. І пані консул питала того Анджея, польського громадянина, чому ти не виїжджаєш до Польщі? А він каже, а мені місце на Україні. Я люблю Україну, мені подобається. Зверніть увагу, яка цікава історія. Людина, яка має можливість, про те, що деякі українці мріють, думають, я так само в Канаду втікав, в Америку втікав, я вам признаюсь точно, розумієте? Да, але вернувся сюди комуністів докінчувати. Ну, вони мене, на жаль, докінчили. Так що, розумієте, але він сказав, каже, а що я буду потім робити? Я тут своє життя будую, мені подобається. Тут є Україна, переживає певні труднощі.
але я разом з ними. Єдине, він не може воювати, він не має права воювати. Він сказав, єгорський громадянин мене злапають з паспортом і сказали, що найомник. Розумієте? І ви його не переконували? Ні. Ви воювати. Пані консул його трохи підживила. Олександр? А послушайте, от ви, наверное, слышали заявление Жириновского в Ялте, да, что он как бы там рассматривает Прибалтику и Польшу как возможное вторжение российских войск. Так. Как вы это воспринимаете, ну и ваши страны это воспринимают? И есть ли очаги сепаратизма в Польше, те регионы, которые тоже хотят отделяться? Он, Донбасс же тоже не хотел из Украины, да, как бы не хочет. А они нашли вот эти слабые места, где сейчас идет вторжение российских войск. Ну, як для мене це дуже дивно, бо пан Жириновський – це людина, яка народилась тут, в Україні. Його сім'я жила біля Львова. А тепер він представляє політику Кремля. Але це не перше його, і я думаю, що не останнє таке дуже дивне і контроверсійне звернення до всіх. Я також читала, що сказав Путін, коли його запитав, як він це прокоментує. Ну, він сказав, що не буде коментувати, але я думаю, що це може бути для нас дуже... Це може бути для нас дуже небезпечна річ, коли про це втішення кабінетів думають на Кремлі, а одна людина тільки відверто про це каже. Він також спочатку, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, він сказав, що треба, щоб Польща забрала ці всі східні області, так, України, а те все, яке залишиться, треба передати Росії. Оце. А ви знаєте, що пані Косово, кажу, дипломат, вона не може сказати те, що вкарився Польща. Жириновський, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це ПТНХ, вибачте. Знаєте, що проблема? Ми от його заготовку, його кегебійську конструкцію ми відчули дуже давно, років ще 5 назад, нас, польське товариство, знаходило російське консульство, перепрошую, російське, так, консульство у Львові. Вони приїжджали сюди великим десантом під маркою упам'ятнення місць глорифікації військової, а власне Брусилського прориву. І вони дуже негарно нас провокували поляків у присутності адміністрації, а тоді ж був апарат Ющенка був. Казали про те, що Львів – це Львів. Вони як ми розуміємо вашу польську боль, Львов, такий прекрасний город, і от його українці захапили вам. Знаєте, такі, у такому стилі, такі нарації вони до нас виберуться. Тоді вже я перший раз побачив формації, як там називається, Карпатське, Руське зачество, потім якісь там були скаути карпатські. Там. Розумієте, звичайно, я в формі досить такі рогаті їм відповів, що я про них думаю, про росіян і взагалі, про пана консула. Після цього вони з нами не мають бажання вже спілкуватися. Але от ту лінію я відчув дуже сильно. Була гарпена гра. Розумієте, вони знаючи, що ці райони по Збручу, що скривати, були менше під радянською владою, вони розуміють, що це є вже не поле для маневру. А там, де були під радянською владою, можна. От ваше питання дуже співпадає з геополітичним 39-м роком. І, власне, ваше питання, яке ви казали про те, що ми мали, скажімо так, у військовий період. Правда? То есть сепаратистских настроений сегодня в Польше нет? Прошу? Сепаратистских настроений в Польше сегодня нет. А вы знаете, что нет, там есть идиоты деякі. Повірте, я читаю, хтось там, ну, але є певні люди, які заражені соціалістичною ідеєю. А я вчався, прийняв... А там Оленька ще питання хотіла. Ну, традиційно в Польщі навчається чи не найбільше українських студентів, ну, саме в Польщу йдуть на навчання. Чи можна розраховувати, чи є такі настрої збільшення стипендіальних програм для українських студентів, чи все залишиться в рамках Erasmus Mundus? Чи буде розширення програм? Коли я була тут у Луцьку на зустрічі нашого посла з паном головою державної адміністрації, який у нас новий з липня, пан посол сказав, що він дуже хоче заохочити український уряд для того, щоб зробити спільну програму, яка би дозволяла навчати українців в Польщі і поляків в Україні. Такий обмін студентів. Це була пропозиція, яку, я не знаю, думаю, що посольство наше представило 3 роки тому.
І не було жодної відповіді, тому що цей фонд, українська сторона сказала, що вона не може зробити спільного міжнародного фонду, і треба зробити два окремі фонди, один в Польщі, другий в Україні. Ця справа ще не завершена, і треба до неї повернутися. Я думаю, що цей рік, як все буде далі добре, то треба над цим більш попрацювати, так щоб був постійний обмін студентів. То можна зрозуміти, що Польща не проти такої співпраці, так? Так, і треба питання, так, звичайно, мати перед нашим правительством. Так, ми дуже відкриті. Я думаю, що тепер ця ситуація ще більше заохочує нас, щоб цю програму активувати. Шановні пане Фокс, ще таке питання. Скажіть, ось відкриття віз для навчання. Наскільки їх сьогодні багато звернень, і наскільки просто звернутися за польською візою для навчання, що для цього потрібно? Тому що студенти практично, я, крім всього іншого, є викладачем вищого навчального закладу, і мої студенти їдуть на навчання, намагаються їхати на навчання до Польщі. Наскільки складно відкрити польську навчальну візу, що для цього потрібно? Ну, для цього потрібен ліст або якась довідка від польського вузу, який що прийняв. Вже вступив. Так, що його прийняли на перший курс або на наступний курс. І майже всі наші консульства, я думаю, що всі наші консульства готові приймати студентів без попередньої реєстрації, бо тепер ця реєстрація є також проблемою. У нас, в нашому консульстві, тільки в нашому консульстві можна, студенти можуть безпосередньо записатися в такої категорії навчання. І там кожного дня 40-45 місць, які вільних для студентів, які хочуть зареєструватися в нашому консульстві, щоб здати візову заяву. Скажіть, будь ласка, а якщо їхати вступати, от скажімо, коли вступив, вже зрозуміло, тобто є підтвердження. А якщо людина, дитина збирається поїхати тільки вступати, що вона повинна, які документи принести, чим підтвердити, що вона їде не, скажімо, там шопінгом займатися, а поїде саме вступати на навчання? Що для цього потрібно? А так, то у нас наш консульський округ видає такі візи, які називаються на закупи, так? Шопінг-візи. Шопінг-візи, але це тільки наше консульство і консульство у Львові. І як у людини не має запрошення, яке є підставою для того, щоб отримати візу, то батьки отримують таку візу на шопінг-візу, а дитина як як додаток. Яку супроводжу. Так, так. А я не знаю, як в інших консульствах, як там ситуація в Києві, чи це можна так просто, бо тут у нас немає, згідно з нашими інструкціями, у нас немає такої категорії, як людина, яка хоче навчатися в Польщі. Є людина, яка є студентом, або яка буде студентом. Але людина, яка хоче навчатися, то треба... Тобто взагалі такої градації в... Такої немає, але треба розмовляти безпосередньо з консульствами. У нас це може бути шопінг-віза, і у Львові також, і у Вінниці теж також. Але це тільки по регіонах, да? Тобто на півдні, фактично південь цього такого немає на сьогоднішній день. От Херсон, ми до Одеси відносимося. Так, Дмитро, то треба спільно з консулом в Одесі вирішити, як це можна зробити, щоб у них не було проблем і люди були задоволені. Дякую, пані консул. Госпожа консул, вы вот за время работы в Украине застали такие уникальные процессы в стране, которые происходят. Вот хотелось бы услышать ваше отношение личное как к процессам к этим, так к людям, которые взяли оружие закона, полузакона, как на Майдане, как добровольческие отряды, как представители ополчения так называемого. Можно ли как официальное лицо, вот личное впечатление, отношение? На цей процес, який тут почався з минулого року,
дуже на мене вплинув так з одної сторони позитивно, бо це був такий зрив, який у нас в Польщі був у 80-х роках. Я вже, ну, мені було декілька років, я цього не пам'ятаю, я тільки можу дізнатися з книжок і від старших осіб. Але це був такий символ того, що українці, і це, ну, більшість, це молоді люди, які хочуть, які продемонстрували, що вони хочуть жити в іншій країні, ніж Україна, в якій вони народились. Бо всі добре знаємо, що кожна країна має свої проблеми, і Україна також їх має. Дуже добре, що українці хочуть змінити своє життя і хочуть також змінити життя своєї країни. Так. Но все це, що сталося, ці всі жертви, які були спокладені на алтар вітчизни. Так, дуже добре. Це є кошт. Це є ціна. Це є ціна, це є ціна свободи, це є ціна, яку, ну, думаю, треба було заплатити за це, що цей процес, він призупинився і він продовжує. Ну, тепер ситуація найбільш складніша, бо тепер маємо війну. І до кінця не знаємо, як ця війна закінчиться, чи не буде третьої світової війни. Світової війни, чи представники влади домовляться так, між собою і все ці збройні дії на Сході закінчиться. Ну, я бажаю Україні і всім українцям, щоб настав мирний час, бо вже майже рік тут так неспокійно в Україні і трудно, дуже складно жити нормально. І всі, я думаю, що бажають цього, щоб настав спокій, мир, і щоб відновити економію, відновити... Ну, це все, що треба... Що треба зробити для того, щоб Україна могла стати нормальною країною. Перший крик, який був, це угода між Європейським Союзом. Я дуже рада, що президент Порошенко нею підписав. Треба почати працювати з цією угодою, щоб також українці відчули на себе цей позитивний вплив цієї угоди. Ну, от люди, які взяли оружие на Востокі, хто вони для вас ці? Можна лучніше? Ну, для мене це, я не знаю точно, і тут є така інформаційна війна, бо ми не знаємо, чи це росіяни, чи це українці, які не хочуть відчувати себе українцями. Не етнічними українцями, а громадянами України. Громадянами України, так. Я не знаю, що вам відповісти. Ну, ми ж і самі не знаємо, де правда. Але, шановні панство, подумайте, ще 5 років тому назад концепція Криму вже була у Путіна. Знаючи ФСБ, вони дуже довго це готували. То про які ми можемо говорити зараз мирне розрішення, так як вони просто побудували певну схему ментальності, вони працювали народ. Ви знаєте, вже ще десь років 5-10 тому назад до нас приїжджали зі Сходу люди, так? Ну, до того є великий авторинок, і ми бачимо їх. Потім я слідкував їхню пресу. Ви знаєте, була трошки інша нарація. Десь останніх
8 років, 5 років дуже сильний пресинг лжеінформації, дезінформації пішов. І це, власне, тоді це відчувалося. Оце співпадає з тим, коли нас, росіяни, намагалися зробити агентами впливу, або партнерами агентами впливу проти українців. Тобто ця війна не сьогодні почалася. І це не тому, що на Донеччині хтось захотів бути незалежним і донецьким, розумієте? І поставили, власне, такого, припрошую, може, когось ображу, але ідіота Януковича, який законсервував у власному ідіотизмі, не донецькому, а власному януковичському ідіотизмі, у радянському стилі, у тому, який толерує Москва. І раптом Москва, коли такий інструмент влади визбулася, вони просто опішили, вони не мали далі що робити, тільки вводити війська. Бо це був план Б, план С, план інший. Тому що дуже легко руйнувати українців руками самих українців. Але коли українці нарешті сказали, сорі, але ми ж маємо свою країну, свою гордість і свої плани на наше життя, на європейське життя, значить, це не вдалося Росії. Тому я думаю, що цей конфлікт тільки починається. Дійсно, пані Ко сказала добре, що якби, аби борони Боже, вже не було Третьої світової війни. Ну і неї дуже сильно смердить. Тому що не справа в Путіну. Ви ж подивіться, кайзер такий, який вибирає його народ. Правда? Народ хоче такого мати Путіна. Він його підтримує. Вова, не здавай Малоросію, там ще Нову Росію. Оце вже крихві речі, розумієте? Вони імплантують сюди агресію і війну. Чому? Тому що ця країна, імперія, агресивна занадто. Вона нема іншого, вони не вміють будувати економіку. Так як роблять це, на щастя, роблять це європейці. Вони це монголи, розумієте? Вони вміють тільки йти вперед, нищити, завойовувати і потім забирати з цього. Можна бачити до пані Консула? Ні, до Алла, ще Алла, ваш же були питання. Вам, пані Консул, приходиться много общатися з людьми, які подають заявки, і ви з ними особисто спілкуєтесь. Які найбільші історії, пов'язані з Донецькою Луганською областями, вам запам'яталися? Я пам'ятаю тільки одну людину. Це був чоловік, який тут приїхав з Донецька або Луганська. Він приїхав тут разом з своєю родиною. Там було сім дітей. Так. Так. Робота рошна. Це рошна робота. Він сказав, що до нього зателефонували, його сусіди погрожували їм, і він не зміг там далі жити, і хоче побудувати свій новий дім тут, в Західній Україні. Тут я пам'ятаю також, що він є баптистом, і тут є, ну, така громада баптистів, mm-hmm. які його прийняли і допомогли йому зорганізувати побут життя. Побут, так, і життя. Я не знаю, а він також мене відверто сказав, що він хоче в майбутньому виїхати десь в Європу, в Швейцарію або Францію. Я не знаю, яке буде його майбутнє і його родина, але бажаю йому всього найкращого. Наскільки католицька община приймає в цьому участь? Я знаю, може, допустим, християнські Caritas Space, вони всі повністю міста свого приюта віддали для біженців. Mm-hmm. І в католицькому теж вони збирають гроші, органні концерти, які віддають теж на нужди біженців. Наскільки у вас, ну, то есть, у вас там дуже маленька громада? Так, ну. И как координируется ли как-то вами это, или это не просто, ну, то есть, или это отдельно все происходит? Ні, ну я не знаю, чи наша католицька так допомагає. Ви знаєте, у нас трошки інша ситуація. У нас є товариство польське, і ми серед своїх збираємо фінанси. Ми вже на Майдані вже питаю, скільки ми видавали. Ми вже кожен раз погано видаємо, погано видаємо. Зараз на АТО кожен і окремо, і через мобілки, і просто є збірка, йдуть і дають. Але ми перестали діяти державі. Ми даємо тільки тим, кого ми знаємо. Ми знаємо майданівців, ми даємо майданівців. Тому що на державу, вибачте, вже надії немає. Я саме зазначив, на це питання я хочу маленький коментар зробити. Я вас спілкуюся із мером Донецька, із багатьма бізнесменами. Ніхто не хоче відділення. Навіть Ренат Леонідович каже, ми за єдину Україну. Мер Донецька каже, ми за єдину Україну. Син Януковича, Саша, дають коментар, говорить, я за єдину Україну.
Мені кажеться, тут не в тому. Тут єдине, що багато людей зрозуміло, що прийдеться жити чесно. Я був на одному із останніх засідань у губернатора, де він сказав, ми будемо боротися з копанками. У нас є схеми, де хто як копає вугілля, де хто незаконно видобуває, які прибутки і хто пов'язаний. І почав говорити. Хто ж пов'язаний в цьому? А один мер стає, мер Макіївки наш, Мальцев, каже, ну тут же іще ж не тільки ті, хто добуває, а податково, а ті, хто збуває це вугілля. Це такий ланцюжок, що багато людей. І коли вони зрозуміли, що прийдеться жити чесно, тобто, мені здається, тільки в цьому економічному причині, економічні причини в тому, що зараз відбувається. От і все. Дякую. Я хотів би спитати, скажи, будь ласка, з якого віку дитина може самостійно поїхати до Польщі без супроводження батьків? Я знов-таки повертаюсь до теми вступу на навчання. Чи може дитина в 15-17 років самостійно перетнути кордон між Україною і Польщею і займатися питаннями вступу? Чи тільки супровід батьків і 18 років? Це є питання до української прикордонної служби, бо я не знаю, тут у вас в Україні є... якийсь закон про, про захист дитини, і ми вимагаємо від батьків, які по заяву про візу для дитини неповнолітній мусить зробити один з батьків. І ми вимагаємо, щоб до цієї заяви був такий доучений дозвіл від батьків, щоб вони не заперечують, щоб дитина їздила за кордон. І це може бути так, що з дитиною поїде вчитель або мама колеги, або хтось інший. Якийсь інший супроводжуючий. Тобто отримати, я маю на увазі, що отримати візу дитина може самостійно. Ні, перепрошую. Такі питання, які ви задаєте, вони є на сайті консульства, це механіка. Натомість дитина після того, як стає паспорт, вона є повноправною членом... Я знаю. Вона може мати... Якщо ви не проти, я можу почути відповідь від консульства? Звичайно, але тому що це механічні питання. Це не механічні питання, це питання, я почув від. Я вам дякую, пані. Дуже прошу. Кілька країн з колишнього соцтабору змогли зробити карколомний стрибок, в тому числі ваша країна, в тому числі Грузія. І, скажімо, я знаю лише один випадок, принаймні зараз, коли досвід, наприклад, Грузії, зараз почали використовувати в Україні Каха Бандукідзе, колишній міністр з координації реформ, став радником президента. У вас свого часу був Лєшик Бальцерович, який зробив економічне диво. Чи відомі випадки, коли українське наразі керівництво зверталося по допомогу до Польщі за цим досвідом, за знаннями, і чи готові ваші фахівці вже з досвідом приїхати сюди допомагати у ліберальних втіленні в життя ліберальних реформ? Польща допомагає в реформуванні самоврядування. Наш бувший президент міста Варшава, він працює в Києві разом з якусь там команду, яка була долучена до цього проєкту, щоб розробити проєкт закону про самоврядування і реформу адміністрації. Децентралізацію влади? Так. Але, а також до нас тут приїжджав пан Збігнєв Бояк, він також в часах Солідарності. А потім після... Це була легенда Солідарності. Так, це легенда Солідарності, а потім після, після виборів, вільних виборів в 1989 році, він очолив таке управління, яке займається... це митна служба, так українською кажучи. І він також тут приїжджав, він був в Києві, він був також у нас, він зустрічався з представниками нашої влади. І я не знаю, чим це закінчиться, але він готовий створити таку команду людей, які можуть тут спільно працювати з українцями по цій темі. Якщо можна додати ще, ми бачимо емпірично, як ті
члени самоврядування, ну, скажімо так, районні голови, бурмістри, виїжджаючи до Польщі, своїх колег. Вони приїжджають зовсім по-іншому, вже мислячи. І вони, не маючи можливості втілювати ці реформи, вони знаходять їх. Це дуже класно. Тобто безпосередній контакт, народна дипломатія, це можливо найкраще, що може бути. Які ви обслуговуєте ще області, крім Волинської? Називалося. Львівська і Тернопільська. Львівська? Рівненська. Рівненська і Тернопільська. Можна маленький вопросик. Из неформального общения с друзьями, с коллегами, бытует такое мнение, что в последнее время стало сложнее получить польскую визу. В последнее время возрос процент отказов, и сложнее подать документы. Вы можете прокомментировать? Может, большая нагрузка, вот вы говорите, что дольше стало время подать, увеличилось ли количество отказов? Ну, по вашему мнению. Не. В нашем консульстве відсоток відказів це, я не знаю точно, але це ніколи не було вище, ніж 1,5%. Це дуже маленький відсоток. І я можу сказати так, що дуже складно тепер зареєструватися. І ми сьогодні, у нас також була зустріч з представником візового центру, бо більшість людей подає заяви через візові центри. Вони мали нам допомогти в нашій праці. А останнім часом ми стараємось допомагати їм, щоб вони змогли прийняти тих всіх людей, які хочуть отримати візи, щоб вони не чекали 5-6 тижнів. А тепер треба чекати півтора місяця на те, щоб здати документи. І це є проблема, яку ми маємо на цей час. Є багато, кожного дня ми готові прийняти тисячу людей через візові центри. І на початок дня у нас зареєстрована тисяча людей, а приходить під кінець дня приходить 70%. Кожного дня 30% людей не приходить. І це є проблема, ми називаємо такі фальшиві реєстрації. Це люди, які взагалі їх немає. Це фальшиві дані, які є зареєстровані тільки тому, щоб черга була кожного дня довша і довша. А скажіть, будь ласка, шановна пані, що є підставою головною на сьогоднішній день ось ці 1,5% відмов? Це помилкове неправильне заповнення документів? Чи... Ні, як у нас, ні. Як у нас це є фальшиві документи. Це проблема на сьогодні? Так, ну у нас завжди була. Я не знаю, як ви, як багато ви знаєте про цей процес, але біля кожного консульства і біля кожного візового центру є такі підприємці, які працюють там і заробляють гроші. Вони продають різні документи, які є потім основою для отримання візи. І ці документи, ну не завжди є документи, які можна отримати легально. Тобто фальшиве запрошення? Так. І який механізм, якщо людина насправді це придбала? Тобто по великому рахунку це підробка державних документів. Ви звертаєтеся до місцевої... Так, ми пишемо до міліції і потім не знаємо, який є результат. Дякую. Тобто ви ж заявитель, взагалі, можна було б знати. Які ви засоби масової інформації читаєте щодня чи там постійно, крім волинського монітора? Ну, польські, напевно, які волинські, чи це українські інтернет-сайти? Так. Більшість це інтернет-сайти. Всі, які тут працюють, так, на Волині, на Тернопільщині і Рівненщині. А також загальноукраїнські. Взагалі, пані була. Так, у мене запитання з приводу того, що в Україні кілька років велась така, можна сказати, робота, що у думки людей вкладали, що на Сході одні люди, на Заході України інші, що були якісь непорозуміння. Чи є така проблема умовного якогось розділення за будь-якими принципами людей у Польщі? Ні, на мене щастя, ми є така... А перебороли?
Монолітна. Монолітна, так, монолітна країна. І це, я не знаю, як це сталося. Мій колега сказав, що це завдяки Сталіна, що наш кордон так закінчується на Одній і Бугу. У нас таких проблем взагалі я не відчуваю, і я думаю, що ти також дуже добре знаєш про що. Крім певних маргінальних. Але на певних маргінальних речах, там вже хтось там Гішлюнзаки, Хаймас, Лінне справи кричу, але то є такі бої поєдинчі. Ще у вас дуже сильний релігійний стержень, католицький. А, так, так. Але 80-80 скільки католиків. Оле, я перепрошую. Пані консул, ні, я вже зараз ні. Менше? Так, ні, ніж 80%. Я пам'ятаю, я зачитала 80%. Ні, так, дуже ружний, там все та їсть. А от ручку цифру, що я тобі там дала? Так, що, тобто інформація власне о ситуації та затруднення в курсі. Офіційне працевлаштування? Перший абзац, перекладай просто, щоб люди зрозуміли. В цьому році відбудеться рекорд трудовлаштування щодо чужоземців, так, зі Сходу, каже Республіка. Аж 191 тисяча осіб зі Сходу має затруднення дякуючи польським присадьорцям, які заоферували їм в першому півріччі цього року. Це так перекладаю, так? Ні. Польська дуже схожа на українську. Пані Денисю, прошу перекласти. Я не вмію перекладати, я мислю двома кулями відразу. Добре, тобто, де там? 190 тисяч, аж 191 тисячі осіб зі Сходу польські підприємці запропонували в першому півріччі цього року роботу. Це випливає з даних Міністерства роботи і соціальної політики, до яких дісталася газета «Жечпосполіта». І переважна більшість із них, 183 тисячі, це українці. Інші є громадянами Вірменії, Білорусі, Грузії, Молдови і Росії. Там ще запитання? Чому? Немає. А, якраз немає зрак. Дуже приємно було тут бути разом з вами. Я не знаю, скільки часу ви будете побувати ще тут, у Луцьку. Або... А, завтра. Ага. Бажаю всім приємного перебування так, в Луцьку. Приїжджайте ще до нас. Дякую. Якби до вас можна було ще й за візами приїхати. Як ви будете тут жити, то з радістю. Пане консул, також маленьке питання. Як задати за візами? Я редактор, так? Я тут живу у Луцьку, наразі. У нас війна. Чи можу я звертатися до Луцького консульства? Чи мені потрібно їхати до Києва? Так. У вас луганська переписка, так? Я зареєстрований тут як... Так? Ні, ну то звичайно, можете звертатися до нас. Так, як тут живете. Причому для журналістів теж там є ж якісь посвідчення. Так, є спрощення. Окрема процедура. А журналісти з інших регіонів не можуть до вас звернутися? Ви не біженець. Слава Богу. Я ж питаю, журналісти чи можуть? Ні. Громадські діячі, журналісти, які тут можуть спрощення процедура. Дуже приємно. Ще раз дякую.